Новини на першому діловому у студії Інна Мазуркевич. Мої вітання. Економіка України у 2021 році може додати 4% із подальшим уповільненням зростання до 3,5% у 2022-му. Такі прогнози оприлюднило рейтингове агентство S&P. Найбільш відчутно ВВП зросте у другому півріччі цього року. Причина – стабілізація ситуації у сфері охорони здоров'я і відновлення попиту та збільшення грошових переказів. Втім, інфляційні процеси не зупиняться. Прогноз на 2021 – 7,7%. Зараз перша заступниця голови НБУ, однак в минулому менеджер збанкрутілого Платинум банку Катерина Рожкова може заплатити майже 1,5 мільйона гривень штрафу. Судиться з нею фонд гарантування вкладів. Чому? Деталі справи у нашому матеріалі. Розблокувати позов проти Катерини Рожкової на 1,5 мільярда гривень планує фонд гарантування вкладів фізичних осіб. І вже звернувся з цим проханням до Верховного суду. Йдеться про справу, у якій чинний заступник голови Нацбанку Катерина Рожкова та декілька посадовців Платинум банку підозрюються у низці правопорушень. Під час ліквідації Платинум банку вони начебто провели ряд збиткових операцій, а саме навмисно продовжували кінцеві терміни повернення кредитних коштів. Тому що минулого року фонд звернувся з позовом до Господарського суду Києва, вимагав стягнути 1 мільярд 480 мільйонів гривень штрафу, на що отримав відмову. Бо суд не знайшов доказів правопорушень. Північний апеляційний господарський суд також погодився з висновком суду першої інстанції. Тож нині фонд просить втрутитися у справу Верховний суд. Колишній власник збанкрутілого Дельта-банку Микола Лагун може сплатити 4,5 мільярда гривень штрафу, бо не зміг скасувати договір поруки за боргами перед Ощадбанком. Північний апеляційний господарський суд відмовився задовольнити його апеляційну скаргу. Йдеться про справу, в якій Лагун виступає поручителем Дельта-банку перед Ощадбанком за договорами про кореспондентські рахунки. За рішенням Верховного суду банкір має сплатити 111 мільйонів 800 тисяч доларів, 12,5 мільйонів євро та майже мільярд гривень боргу. Однак Лагун не погодився з таким рішенням і подав зустрічний позов. Пояснив це тим, що договір поруки був укладений під впливом важких для нього обставин. Однак суд не взяв до уваги ці аргументи. За 4 роки «Укрпошта» подвоїла чистий прибуток до 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Однак заробітки державного підприємства не такі вже й великі. Компанія має гарну фінансову звітність за рахунок державних дотацій. Отримує їх, погрожуючи зупинити виплату пенсій по всій Україні. У тому уряд іде на поступки. Скільки грошей «Укрпошта» отримує із бюджету та коли перестане заробляти шантажем? Мої колеги розкажуть більше. 185 мільйонів гривень прибутку отримала «Укрпошта» минулого року. Про це звітують у компанії, кажуть, загальний дохід сягнув 9 мільярдів 200 мільйонів гривень. Що майже в 2 рази більше порівняно з 2016-м, коли «Укрпошту» очолила нова команда. Тоді чистий дохід становив 4,5 мільярди. Також у компанії повідомили, що планують виплатити близько 3 мільярдів гривень податків і десятки мільйонів дивідендів. Однак лише після того, як результати підтвердять незалежні аудитори. Та чи справді справи у компанії йдуть так добре, адже раніше у ЗМІ неодноразово повідомляли про те, що підприємство уже давно є планово-збитковим, а прибутки з'являються саме за рахунок дотацій з держбюджету. Як, наприклад, у 2018-му «Укрпошта» потрапила у гучний скандал. Тоді Ігор Смілянський заявив, що доставка пошти у віддалені села для компанії є збитковою і зажадав від уряду компенсацію на допомогу листоношам. На що урядовці відгукнулися і заклали у держбюджет 500 мільйонів гривень, а у 2020-му – ще 900 мільйонів. Загалом в країні близько 13 мільйонів сільських жителів, і більшість із них – пенсіонери. Це важлива частка українського електорату, тому державна компанія може дозволити собі шантаж політиків та урядовців. Близько 8 мільярдів гривень щорічно втрачає «Укрзалізниця» через низькі тарифи та на транспортування залізної руди. Про це повідомив один із членів наглядової ради компанії. Тарифи, каже, настільки занижені, що навіть не покривають витрати. Як наслідок, кожна тонна приносить близько 19% збитки для «Укрзалізниці». Але ціна на транспортування руди різко підвищується, як тільки вагони виїжджають з України. У Польщі в 2,5 рази, в Словаччині більш ніж
4 рази. Хоча вантажні перевезення мали б приносити прибуток компанії, адже пасажирські традиційно збиткові й потребують внутрішньої дотації. Збитки «Укрзалізниці» від минулорічних пасажирських перевезень збільшили на 26% і сягнули 8 мільярдів 700 мільйонів гривень. «Хімтекстильмаш» знову без власника. Підприємство втретє продаватимуть з молотка. Уже другий переможець аукціону відмовився від покупки. Працює завод фактично в половину своїх можливостей, а цехи підприємства здають в оренду, щоб хоч якось дотягти до приватизації. Чому ж завод не продається, мої колеги розкажуть. Чернігівське акціонерне товариство «Хімтекстильмаш» знову виставили на продаж. Черговий аукціон має відбутися 31 березня. Початкова вартість лоту – майже 1 мільйон гривень. Про це повідомили у Чернігівському управлінні фонду держмайна. Кажуть, перші дві спроби продати підприємство були невдалі. Покупці відмовилися від підприємства. І якщо перший переможець аукціону хоча б підписав договір, то другий взагалі відмовився від угоди. Начебто через кредиторську заборгованість підприємства у 30 мільйонів. За власними підрахунками покупця, загальна заборгованість більша і становить 50 мільйонів гривень. Загалом на других торгах було 5 потенційних покупців, і вони підняли ціну з 1 до 13 мільйонів гривень. Та однією з умов купівлі було погашення заборгованості у понад 19 мільйонів гривень і збереження робочих місць з виплатою зарплати працівникам протягом півроку. Саме борг у 19 мільйонів і міг стати однією з причин відмови, вважають у фонді. На підприємстві кажуть, були б і раді заробляти та віддавати борги самостійно, однак завантажені роботою лише на 65%. Повернути Азовський судноремонтний завод на баланс держави планує фонд держмайна. Уже відбулася зустріч, де підписали акт прийому передачі. У фонді кажуть, хочуть вберегти підприємство від зупинки та масового звільнення працівників, адже нині судноремонтний завод у критичному стані. З 1 лютого кораблі перестали надходити до причалів, а більш ніж 500 співробітників залишилися без роботи. Люди перейшли в простій і отримують лише 2/3 заробітної плати. На робочих місцях залишаються лише ті, хто підтримує критичну інфраструктуру, тож нині на заводі працюють, оцінюють майно, щоб передати його державі. Авіагалузь України відновлюється. Державіаслужба видала ще одному українському лоукосту право на польоти. Один літак компанії Wizz Airline уже в Україні і вже цього тижня планує розпочати перевезення пасажирів. Другий поки що в ремонті у Європі. Уже в травні лоукост планує отримати ще 2 повітряних судна і розширити флот до 4 авіалайнерів. Побільшає на українському авіаринку й іноземних компаній, зокрема латвійська Air Baltic після річної перерви відновлює польоти до України за 3 маршрутами – Рига-Київ, Одеса та Львів. Через 10 років після трагедії японська «Фукусіма» повертається до життя. Втім, наслідки аварії відгукуються й досі. У березні 2011-го на східному узбережжі країни стався потужний землетрус. За лічені хвилини прибережні міста накрило цунамі, а потім на атомній електростанції «Фукусіма-1» сталася ядерна катастрофа, визнана однією з найстрашніших у світі. Чим сьогодні живе «Фукусіма» і як у Японії долають наслідки катастрофи, мої колеги розкажуть. У березні 2011 року в евакуйованих районах префектури Фукусіма проживало 88 тисяч людей. Сьогодні місцева влада нараховує 14 тисяч. Люди активно повертаються додому. Коли ми повернулися, тут було лише кілька магазинів. А зараз багато чого відбудували. Тут все стало краще. Рівень радіації тут не більший, аніж у будь-якому великому місті. Будинки знезаражені, а забруднені ділянки ґрунту вивезли або засипали безпечною землею. Рівень радіоактивності повітря вимірюється в режимі реального часу в кількох частинах міста. Зразки ґрунту і води перевіряються постійно. Фермер Кодзі і його сім'я повернулися у Фукусіму усього через 2 тижні після катастрофи. Живуть вони за 80 кілометрів від АЕС, вирощують рис і продають домашнє пиво у своєму барі. Та після аварії споживачі не дуже довіряють місцевій продукції. До минулого року я самостійно знеражував свою продукцію. Це додаткова робота, але я маю експортувати свій товар. Це була найскладніша частина роботи.
Після ядерної аварії експорт з регіону різко впав. Та незважаючи на важкий період, сьогодні він збільшився вдвічі порівняно з 2010 роком. Північ Китаю накрила найбільше за десятиліття піщана буря. Видимість більшості районів китайської столиці знизилася до кількох сотень метрів. Людей закликають за можливості залишитися вдома, а на вулиці носити захисні маски. Погана видимість привела до сильних заторів на дорогах. У Пекіні оголошено жовтий рівень погодної небезпеки. Подробиці розкажуть наші журналісти. Небо над Пекіном брудного жовтого кольору. Столицю Китаю накрила піщана буря, найсильніша за останні 10 років. У мегаполісі оголошений жовтий рівень небезпеки. Через погану видимість на дорогах утворилися затори. Концентрація дрібних твердих частинок PM10 в деяких районах Пекіна перевищила 8 тисяч мікрограмів на метр кубічний. Це в 160 разів вище за безпечну норму в 50 мікрограмів, яку рекомендує ВООЗ. Індекс якості повітря перевищив позначку в 500 пунктів. Виглядає все як кінець світу. Живемо, наче в науково-фантастичному фільмі. Погода не дуже, але в новинах сказали, що буде краще. Це природа, і перед лицем природи люди безпорадні. Так що потрібно робити все можливе, щоб захищати навколишнє середовище. У березні й квітні в Пекіні регулярно бувають піщані бурі через близькість до пустелі Гобі, а також через вирубку лісів і ерозію ґрунту в усьому північному Китаї. Біткоін встановив новий світовий рекорд. Ціна найбільшої криптовалюти в світі зросла на 6,5%. Це більше 61,5 тисяч доларів. За рік ціна біткоїну зросла на 120%, а загальна капіталізація цифрової валюти перевищила 1 трильйон доларів. За прогнозами аналітиків, біткоін має хороші шанси для досягнення нових рекордів. Однак є і психологічний момент. Коли ціна швидко зростає, ринок починає нервувати через можливе падіння. І це, кажуть, майже завжди грає не на користь криптовалюти в короткостроковому періоді. Нафта дорожчає через відновлення економіки Китаю. Зростає попит на сировину і на тлі відновлення авіаперельотів, а отже і зростання виробництва авіаційного пального. Останні котирування та прогнози аналітиків у нашому огляді. Ф'ючерси нафти марки Brent з постачанням у травні зросли до 69 доларів 64 центів за барель. Це більш аніж на половину відсотка. Ціна квітневих ф'ючерсів на сировину WTI зросла до 66 доларів 7 центів, додавши 0,7%. Котирування нафти розпочинають тиждень із підйому через статистику із Китаю. Відновлення однієї з найбільших економік світу відчутно прискорилося на початку 2021-го. Це поліпшило перспективи попиту на енергоносії у найбільшого у світі імпортера нафти. Окрім того, у всьому світі виготовляють більше авіаційного палива через відновлення польотів. І на цьому в мене все. Більше інформації для вашого бізнесу читайте на сайті FBC.ua. Залишайтеся з першим діловим.